Всім привіт гостям, підписчикам мого каналу. Дружина зробила такий подарунок мені. От, покажу. Болгарка. Зеніт Профі. Тут що в коробці є щотки запасні, ручка і ключ для відкручування. Така вона. Важка. В руці дуже удобна. Хороший редуктор, бачу, так. Гарно зроблено все. Кабеля десь 1,30 м. От. Незамінна річ для дому. От. Щось різати, щось собі шліфувати. Дуже хороша штука. У мене та стара поламалася. Там редуктор вже її стільки років, у мене 9-шка була. Відбатрачила років, певно, з 8, може і більше. Ще з тих перших. Ну, вже все. Там і робив, і міняв, вже ремонту не підлежить. А це нов'є буде працювати. Хороша така. Дуже удобно в руці. Тепер думати, чим хоч різати. Дрельки то маєш 2 штуки, і болгарка ще одна була, але то поламалося, то щось заклинило і таке. Такий, коротше, подарунок, ребята. Ну все, всім удачі, здоров'я. Пока.